теплий монтаж вікна. Що це таке? Коли приходить монтажник вікон і починає вам розповідати про стандартний монтаж, теплий монтаж, звичайний монтаж, не існує такого поняття. Відкриваємо з вами ДСТУ і не знаходимо. Немає. Так чому все ж таки іноді кажуть про теплий монтаж вікон? Справа у тому, і коли ми з вами відкриємо, як правильно монтується вікно, то тут ми бачимо ділянки вітробар'єру, утеплювача, паробар'єру і все. Все інше формує проєктувальник. Так от, поняття теплого монтажу вікна стосується покращення теплоізоляційних характеристик, примикання вікна до стіни, а точніше навіть самої стіни. Тобто ніякого стосунку поняття теплий монтаж немає до монтажнику і виробника вікон. Запам'ятайте це. І ось на ринку ми можемо зустріти з вами декілька підходів теплого монтажу вікна. Один із таких, що набуває на сьогоднішній день популярності, це виносний монтаж вікон. Ця технологія дуже стара, тобто їй вже більше 15 років, вона зайшла на ринок України зовсім недавно, так як з'явилися українські виробники, за що їм велика дяка, тому що вони на сьогоднішній день дозволяють нам використовувати цю технологію. Але народилася вона під час реконструкції. Тобто, коли у Європі почали утеплювати старі будинки, стало питання, як зберегти зовнішній вид будинку, зберегти площу освітлення, через котре проходить світло, і при тому зробити гарний теплий монтаж з мінімальними тепловитратами. Отут ми і бачили з вами поступовий розвиток цієї технології. Спочатку це з'явилися кронштейни, оцинковані, потім з нержавіючої сталі, але все одно це застарілий підхід. Все ж таки спеціальні профіля із щільного пінопласту, вони значно кращі. Ця технологія дуже зручна. Але все ж таки вона для реконструкції. І саме тому, що в Україні частіше будують, а потім міркують, виходить так, що ця технологія популярна. Не із-за того, що вона найкраща, а просто із-за того, що це технологія реконструкції. Але є підхід, котрий я запропонував багато років тому. І цей підхід став вже класикою сучасного будівництва. Тобто, коли ми робимо проект, ми збільшуємо розміри нашого прийому для того, щоб одразу поставити там додатковий утеплювач. Спочатку це були лише утеплення відкосів по периметру, але коли ДБН збільшив нормативи по теплоопіру, був додан теплий контур навколо вікна із ефективного утеплювача, бажано екструдований пінополістирол, тому що він паранепроникний з низьким коефіцієнтом вологонакопичення. Давайте подивимось з вами на вузол монтажа вікна в такому випадку знизу. Ми бачимо, що ми ставимо з вами теплі матеріали. Тут може бути піноскло, щільні профіля із пінопласту, підстановочні так звані профілі. Газоблок не бажано, тому що газоблок парапроникний з низьким морозостійкістю при водонасиченні, звичайно. А так як тут така ванночка, ну це не бажаний матеріал. Тому краще все ж таки використовувати матеріали з низьким вологопоглинанням. При такому монтажі не обов'язково ставити такі от щільні, міцні утеплювачі на всю довжину вікна. Достатньо поставити точково в місцях спирання, а все інше заповнити більш дешевим доступним матеріалом. Екструдований пінополісірол і, якщо гарна пароізоляція, ПСБ теж не виключається. І далі йде утеплення відкосів по всьому периметру. Чому? Тому що ми з вами зменшуємо площу, через котру проходить тепло. Таким чином ми покращуємо теплотехніку всього вікна і збільшуємо температуру навколо вікна. Це дозволяє нам зменшити вірогідність з'являння конденсата на вікні. Одразу, тому що на сьогоднішній день склопакети бувають різні, як і профілі. Але такий монтаж значно покращує теплотехніку навколо з такого вікна. Обов'язково зверніть увагу на монтаж відливу. Тут присутня гідроізоляція, і про це є окреме відео. Дивіться його. Це дуже важливий момент при монтажі вікна. Немає значення, виносний монтаж чи внутрішній монтаж. Ми все одно з вами повинні зберігати головний принцип проєктування. Це нерозривність теплого контуру. Оце і є правильний підхід для монтажу вікна. І саме такий підхід ми можемо назвати з вами теплий монтаж вікна. Давайте звернемо увагу на верхній
відкос, і ми бачимо з вами, що оцей от контур, котрий може монтуватися разом з вікном або до монтажу вікна, не має значення. Робиться із звичного екструдованого пінополістиролу. В даному випадку 30 мм і 50 мм утеплення відкосу по всьому периметру. Ну і, звісно, вузли при монтажі зліва, справа також обов'язково всі утеплюються. Оце і є теплий монтаж вікна.